Сьогодні, 9 травня, відзначається День Європи. Це не лише свято, яке є символом інтеграції та співпраці з Європейським Союзом, але й є нагадуванням про необхідність спільних зусиль для зміцнення миру, демократії та процвітання на континенті. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Безпілотні апарати сьогодні є одним із основних засобів розвідки та враження ворожої сили та техніки. Потреба в безпілотниках завжди висока, тому Кременчук не перестає забезпечувати ними армію. Кременчуцька громада продовжує допомагати військовим. Одному з підрозділів Сил оборони передали дрони «Мавік». З їхньою допомогою наші захисники нищитимуть ворога і швидше звільнять українську землю. Сьогодні від нашої територіальної громади ми передаємо ці два бойових дрони. Я впевнений, що вони допоможуть більш якісно відпрацьовувати ті завдання, які стоять перед нашими хлопцями там на передку. Будемо сподіватися, що вони допоможуть врятувати життя і захистити незалежність нашої країни. Поки наші українські військові відбивають атаки ворога на фронті, ми забезпечуємо надійний тил. Велика вдячність захисникам і захисницям за їхню невтомну працю. Завдяки таким людям, як ви, ми тримаємося, продовжуємо боротися за наше життя. Ну, так, стараємося, намагаємося робити краще, щоб люди більш спокійніше себе відчували. Дякуємо нашим захисникам. Кременчуцька громада продовжує підтримувати ЗСУ, забезпечувати бійців необхідною технікою і обладнанням, щоб разом працювати на перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. СБУ затримала екс-радника міського голови з Полтавщини та підконтрольне йому злочинне угрупування, яке обкрадало мешканців громади. Детальніше у наступному матеріалі. СБУ затримала екс-радника міського голови місцевої громади Полтавщини, який обклав агрокомпанії, так би мовити, даниною на майже 16 мільйонів гривень. Також затримане підконтрольне йому злочинне угрупування. Фігуранти займались вимаганням грошей з підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. Насамперед вони обклали даниною керівників місцевих агропідприємств. У разі відмови платити, рекетири погрожували фізичною розправою та знищенням приватного майна. Правоохоронці задокументували факти вибиття з декількох бізнесменів грошей на загальну суму близько 16 мільйонів у гривневому еквіваленті. Більше того, правоохоронні органи розкрили ще один злочин екс-радника міського голови, який спільно з депутатом Полтавської районної ради здійснював різного роду махінації з землею. Користуючись особистими зв'язками, лідери групи оформляли земельні ділянки на інших осіб, а потім передавали їх родичам. Під час обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів виявлено речові докази – печатки, штампи, мобільні телефони та документи із доказами злочинних дій. Депутату райради, екс-раднику міського голови та чотирьом іншим учасникам угрупування повідомлено про підозру. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. На жаль, тема гендерно зумовленого, зокрема домашнього насильства, залишається актуальною в наш час. Аби навчитися протидіяти та запобігати їхньому прояву в суспільстві, для заступників голів територіальних громад Полтавської області провели тренінг. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Гендерні стереотипи, домашнє насильство, види та форми надання допомоги особам, постраждалим від насильства. Ці та багато інших питань розглядатимуть під час навчання за програмою підвищення кваліфікації, запобігання і протидія гендерно зумовленому, зокрема домашньому насильству. Тренінг триватиме протягом 2 днів у Кременчуці для заступників голів територіальних громад Полтавської області та суб'єктів, які безпосередньо задіяні у вирішенні питань гендерно зумовленого насильства. Ми разом з Національним тренінговим центром з питань запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству проводимо цей захід для громад Полтавської області. Місто Кременчук приймає це навчання, тому що ми є громадою, визнаною фондом UNFPA в проєкті «Міста та громади вільні від домашнього насильства». Ми працюємо вже в цьому напрямку близько 4 років, маємо певні здобутки, напрацювання і з радістю поділимося ними зі своїми колегами з інших громад.
Захід має на меті об'єднати зусилля та розробити ефективні стратегії боротьби з цією проблемою. Протягом 2 днів учасники будуть обговорювати найкращі практики, обмінюватися досвідом та розробляти план побудови системи, яка буде працювати у напрямку протидії домашньому насильству для своїх громад. Це питання на сьогодні дуже гостре. Сама пані Олена Зеленська займається цим питанням і опікується. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день агресія, яка є в нашому суспільстві, вона не минається даром. Вона продовжується в наших родинах. Від неї страждають і жінки, і діти, і люди похилого віку. А також ми маємо розуміти, що від цього можуть страждати і самі чоловіки, безпосередньо наші герої, які були залучені і під час військових дій, вони також можуть стати в якійсь мірі постраждалим особам від домашнього насильства, як економічного, так і психологічного. І про це зараз вже дуже багато говорять. Тренінг інтерактивний із залученням різних ігор, відео, завдань, аби максимально спростити процес навчання. Сьогодні завдяки підтримці мера Кременчука ми змогли запросити саме безпосередньо координаторів, які є заступниками голів територіальних громад, які виконують обов'язки координатора у сфері протидії та запобігання гендерно-зумовленому насильству. Ми будемо розбирати і питання самого домашнього насильства, самої природи домашнього насильства, і безпосередньо будемо розбиратися міжнародним законодавством і національною системою, як вона функціонує, і питаннями міжвідомчої взаємодії, як ефективно допомогти, надати ефективну допомогу постраждалій особі. Після тренінгу учасники повернуться до своїх громад з новими знаннями та інструментами для ефективної роботи у галузі протидії домашньому насильству. Марія Бердаєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Радониця, проводи або гробки – це перше після свята Великодня загальноцерковне поминання померлих, яке кременчужани відзначатимуть вже цими вихідними. Історію цього свята та правила поводження на кладовищі у ці, особливо для вірян, дні дізнаєтеся у наступному сюжеті. Вже цими вихідними, за православними традиціями, віряни відзначатимуть Радоницю – дні поминання померлих, або, як їх називають, батьківські суботи. У такі дні прийнято відвідувати службу у церкві, після – відвідувати цвинтар. А вже на цвинтарі наводити лад на могилах та пам'ятниках, пробувати огорожі, ставити нові квіти та свічки. На 9-й день після Великодня, за нашою православною традицією, ми несемо цю велику радість про світле і лучезарне воскресіння Христове на місця захоронення тіл рідних і близьких нам людей, які покинули цей земний світ. Прото ієрей Володимир розповідає, що Радоницю завжди відзначали у вівторок. Але через протистояння комуністичної влади будь-яким релігійним почуттям людей у часи Радянського Союзу, народ самостійно переніс поминальні дні на вихідні. Тож ця тенденція зберіглася і до сьогодні. Ми приходимо на місця захоронення тіл рідних і близьких наших, беручи з собою світильник. Безумовно, ми беремо з собою паски. Ми беремо з собою писанки, але це не означає, що ми повинні там влаштовувати обіди. Ті, хто мають потребу підкріпитися, можуть поповнити сили, але більше це принесення великої радості, ну і справи милосердя. Крім того, під час відвідування кладовища існують ще й деякі заборони. Так, наприклад, на цвинтарі забороняється голосно кричати, сміятися чи веселитися. Не варто надто бурхливо висловлювати скорботу. Також, за можливості, утримайтеся від прикрашання могил пластиковою атрибутикою, адже вона біологічно не розкладається, натомість виділяє в атмосферу канцерогени та призводить до пожеж. Пам'ятайте, що найважливіше на Радоницю помолитися за померлих. Це допоможе їх душам віднайти спокій. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Поминальні дні – це час, аби навідати померлих близьких та рідних. Аби покращити можливості містян добратися до кладовищ, буде збільшено кількість курсуючого громадського транспорту в ці дні. Детальніше про графік дізнаєтеся з наступного сюжету. За розпорядженням міського голови Кременчука Віталія Малецького, цього року у поминальні дні посилять рух громадського транспорту на маршрутах, які проходять поряд з кладовищами та курсують до них. У неділю 12 травня автобуси матимуть відповідні таблички. Щодо Деївського кладовища, то з Раківки маршрути номер 4 та 2 курсуватимуть з 8, 9, 10, 11 ранку та 12 дня. З центру маршрути номер 9 та 2В з 8 за наявності пасажирів 9, 10 та 11 години.
До Реївського кладовища також курсуватиме транспорт, а саме всі автобуси маршруту номер 1 та 17. По маршруту номер 30 виконуватимуться рейси від зупинки вулиця Миру з 10, 10.40, 11.20, 12 та 12.40. Автобуси рухатимуться за своїм звичним маршрутом до вулиці Перемоги, далі з правим поворотом до Реївського кладовища. Кладовище у Малій Кохнівці. Тут курсуватимуть всі автобуси маршруту номер 117 та частково будуть залучені автобуси маршруту номер 28 від вулиці Давида Кострова. До кладовища у Великій Кохнівці курсуватимуть всі автобуси маршруту номер 3А, а також тролейбуси номер 5А+, та 7. Також громадський транспорт не омине і Свіштовське кладовище. Курсуватимуть тролейбуси номер 2, 3Б, 6, 15Б+, та 28А+, автобуси номер 25 та маршрутки номер 15, 17 та 3Б. Додатково 11 та 13 травня працюватимуть автобуси за маршрутом номер 4 до Деївського кладовища за графіком з вулиці Правобережна о 9.45 та Деївського кладовища о 12.30. Зазначаємо, що 11 та 12 травня проїзд транспорту територією міських кладовищ буде заборонено. Виняток є лише для транспортних засобів з особами першої та другої груп інвалідності за наявності відповідного посвідчення. Також 11 та 12 травня на Свіштовському кладовищі курсуватиме безплатний транспорт для перевезення відвідувачів у віддалені сектори цвинтаря за графіком з центрального входу до кладовища о 9, 10, 11, 12, 13, 14 та 15 годинах. З меморіального сектору почесних поховань захисників та захисниць України о 9.20, 10.20, 11.20, 12.20, 13.20, 14.20 та 15.20. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Незабаром розпочнеться основна сесія національного мультипредметного тесту. Зареєстровані учасники вже вчора, 8 травня, мали отримати запрошення у своїх персональних кабінетах. Дмитро зареєструвався на участь у національному мультипредметному тесті дистанційно ще на початку травня. Український центр оцінювання якості освіти. І на цьому сайті проходить реєстрація. Створюєш свій особистий кабінет і після цього подаєш усі документи. Я створив свій кабінет через Дію, у мене всі документи підтягнуло автоматично, але мені треба було сфотографувати документ про середню освіту. Цього тижня до персонального кабінету Дмитра вже надійшло запрошення на участь в НМТ. Я вже знаю, коли буде проходити для мене тест і де він буде проходити. Мені прийшло запрошення, в якому було сказано, що це конфіденційна інформація і нікому не треба її розголошувати. Цьогоріч учасники будуть виконувати завдання із 4 предметів. 3 з них обов'язкові – українська мова, математика, історія України. 4-й можна обрати з переліку – українська література, іноземна мова, біологія, фізика, хімія, географія. У своєму особистому кабінеті можна подивитися пробні варіанти НМТ. Я саме готуюся по пробним варіантам, тобто я просто відкриваю пробний варіант, дивлюся, що там є, вирішую завдання і таким чином перевіряю, який в мене рівень знань і що мені ще треба підтягнути. Під час НМТ учаснику з собою потрібно взяти паспорт, ID-картку або закордонний паспорт. Підійдуть і документи з Дії. А також паперовий чи електронний сертифікат учасника НМТ. Перед тим, як зайти в аудиторію, всі особисті речі здаються, а і при собі залишається лише чернетка. Саме тестування проходить в 2 етапи по 120 хвилин і 20 хвилин перерви між ними. Зверніть увагу, що початок тестування для учасників, які проходитимуть НМТ в Україні, вказано за київським часом. А для тих, хто проходитиме за кордоном, за місцевим часом населеного пункту, де розташований тимчасовий екзаменаційний пункт. Тож бажаємо учасникам плідно підготуватися і якнайкраще скласти тест. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Уже 12 червня у Кременчуці з власним сольним концертом виступить неймовірно ліричний та романтичний співак Нікіта Кисельов. Де придбати квитки та усі деталі щодо концерту дізнавайтеся вже за мить. Нікіта Кисельов – талановитий співак і композитор, чия сольна кар'єра розпочалась восени 2022 року. Широку популярність артистові приніс хіт «Романтично», що миттєво влився у топи стрімінгових сервісів. Кожен виступ співака – це незабутня подія для глядачів, яку варто відчути на собі. І вже 12 червня у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» романтичний Нікіта Кисельов представить вишукану музичну програму, до якої увійдуть улюблені композиції «Романтично», «Чорні брови», «Два ліхтарі», «Лі
ліфт, полюси та багато інших. Прозвучать і абсолютно нові пісні, і ви почуєте їх першими. Встигніть придбати квитки на сайті «Карабас», «Інтернет-білет», а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі боксери продемонстрували свою майстерність, гідно представивши місто на обласних змаганнях у горішніх плавнях. Деталі – далі в сюжеті. На початку травня у горішніх плавнях відбувся чемпіонат області з боксу серед дорослих та юнаків. Збірна команди з 20 спортсменів Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу також долучилися до змагань, здобувши багато нагород. Відбоксували, я вважаю, дуже добре, тому що у нас є 8 перших місць. 6 місць другого і третє місце. Аби мотивувати кременчуцьких боксерів ще старанніше працювати та досягати нових висот, президент міської федерації з боксу Віталій Марченко підготував нагороди для переможців обласного чемпіонату. Сьогодні ми зібралися за ініціативою президента міської федерації Віталія Марченка підсумувати нашу роботу, определити там кращих спортсменів, боксерів, трошки заохочити, мотивувати їх на подальшу нашу роботу. Кількість призових місць спортсменів КМ «Дюшор» демонструє високий рівень підготовки та володіння технікою наших боксерів. Кременчужанина Руслана Стеценка навіть визнали найкращим боксером даних змагань. На цих змаганнях мені тяжко не було. Я виходив на бій без страху, настраювався морально на бій і виходив та перемагав. Що перший, що другий бій першому раунді закінчився. Враження чудові. Підготовка була важка, тренувалися. Як запевняють у спортивній школі, надалі тренерський штаб ще прискіпливіше готуватиме боксерів до нових змагань. Подальша наша робота – це буде чемпіонат України, який пройде в Чернівецькій області, це в кінці травня. Тому будемо готуватися. Бажаю, щоб було в нашій збірній медаль. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кожен і кожна, хто зараз на передовій, ризикуючи своїми життями, захищає нас тут, у тилу. Ми довічно будемо вам за це вдячні. Слава нашим воїнам! Слава нашому українському народу!